Да, син. Ну, то цього ти заходи до нас. Добре, синочок, добре, все, ми чекаємо. Вони не бачилися довгих півроку. Саме стільки бійці 128-ї гірсько-піхотної бригади воювали на Донбасі. Герої! Вже? Герої! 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 Хлопці прибули з дебальцівського пекла. Як виходили з оточення, розповідають неохоче. Утім, запевняють, обіцяного зеленого коридору не було. Багато наших братів лягло, багато положили. Є два 200-х з Хмельниччини, один був раніше, третій, а ну, поранених, не знаю, чоловік біля 50 є по госпіталях. Щоб йдуть через госпіталь додому повертатися. Бійці кажуть, втрати могли бути меншими, підвела військова техніка. Вона через раз стріляла, а їздити зовсім не їздила. Ми коли виходили, ми все попідривали, тому що не було що забирати. І хоч Кремль не визнає, що на Донбасі воює російська армія, наші хлопці кажуть, ворог здебільшого не внутрішній, а зовнішній. Строго російська армія, строго. Тобто документи, уроженці Удмуртії, Бурятії, центральні полоси Росії. Загалом 18-22 роки посла. Поруч із пеклом війни були й миті радості, розповідають бійці. До прикладу, донаївчанин Руслан з Донбасу привіз чотирилапого друга і грозу сепаратистів. Цуценя на прізвисько Куркуль. Біля Янаківо подарували люди. Володимир з Волочицького району повернувся з війни теж не з порожніми руками. Везе трофейну зброю і хвалиться підбитим ворожим танком. Танка ми вкрали. Що у вас це? Ви прямо як Д'Артаньян. Це рапіра. Де взяли? Віджали. Хмельницьких бійців цього дня зустрічали аж двічі. Перший автобус прибув близько 7 ранку, другий – за 2 години. Усіх разом майже 70 хлопців. Крім того, із зони антитерористичної операції додому їдуть ще близько 90 хмельничан – бійців 128-ї бригади. Відпочиватимуть захисники недовго, менше 3 тижнів, а потім знову на службу українському народові. Юлія Стафорова, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.